Сьогодні хочу продовжити тему смаколиків для малечі, коли малеча вдома на канікулах. Хоча такі кексики також дуже зручно давати дитині в школу як перекус. Тож давайте приготуємо дуже пухкі та мега смачні бананові кексики. І що саме цікаве, ці кексики настільки легко готуються, що їх навіть може приготувати дитина самотужки. Тож в цьому відео я тільки оператор, а кулінарить моя доня Аня. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це підготувати сухі інгредієнти, а саме просіємо борошно. Також до борошна просіємо розпушувач, бо від зберігання він трішки збивається в грудочки. Цей розпушувач приготований власноруч. І як це можна зробити самостійно вдома, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Після цього очищуємо та ламаємо на шматочки банан. Тут вже Ані в помічники напросився наш найменший Міша. Банани краще використовувати у приготуванні цих кексів вже достиглі, можна навіть трішки перестиглі. Всі інгредієнти для приготування кексів мають бути кімнатної температури. До бананів в миску додаємо яйця кімнатної температури та м'яке вершкове масло. Вершкове масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. Сюди ж додаємо цукор та дрібку солі. Ми вирішили ще додати декілька крапель екстракту ванілі. Ну а тепер прибиваємо все це погружним блендером в однорідну масу. Після цього в нашу бананову основу для тіста додаємо одразу всі сухі інгредієнти та перемішуємо ручним вінчиком до однорідності. Тісто виходить дуже ніжне, гладеньке та дуже ароматне. В цей момент можна вімкнути духовку на 190 градусів розігріватися, а поки ми будемо розкладати тісто по формочкам, вона якраз добре розігріється. Отже, випікати кексики ми будемо в таких звичайних паперових формочках для кексів. І щоб вони від ще сирого тіста не втрачали форми, ми кладемо паперові форми ще в таку металічну форму та викладаємо наше бананове тісто у форми. Ми заповнювали форми тістом десь наполовину та ставимо наші кекси у вже розігріту духовку випікатися. Цієї кількості тіста в нас вийшло 15 невеличких кексиків. Час випікання 25 хвилин. Випікаємо кекси до ось такого апетитного рум'яного стану. Ну і звичайно, давайте розгорну вам одненького кекса та розламаю. Це просто неймовірно. Такий ніжний та м'якенький всередині та з хрусткою кірочкою ззовні. Ці кекси виходять в міру солодкі та з таким насиченим банановим присмаком. Неймовірно смачно. Дітям ці бананові кексики дуже сподобались. І доця пообіцяла, що ще обов'язково приготує їх. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою. Треба, щоб було видно, Ань. Що все хватить, бо і так багато вже. Зараз треба його, мабуть, зайве забрати. Угу. Ось, все хватить. Дивись, роби так, щоб охайніше воно було. Поставити? Ага.
Гаряче таке. Але вам не все. Ну, вкусно.